Чому на Буковині досі не створено центр громадського здоров'я? Тема дня сьогодні в ефірі ТРК «Буковина». З вами Лілія Дудка, в нашій студії Юрій Лисюк, заступник директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА. Вітаю. Вітаю наших телеглядачів. Отже, громадський центр здоров'я. У нас є обласний центр здоров'я. І для чого потрібно створювати ще одну структуру? Ну, ми говоримо про те, що наразі в Україні здійснюється реформа в галузі охорони здоров'я. І якраз формування громадського здоров'я, контроль за громадським здоров'ям та збереження здоров'я нації – це один із напрямків реалізації цих реформ. Ну, зараз створений громадський центр здоров'я на рівні Міністерства охорони здоров'я. І це той головний орган, який буде впроваджувати якраз цю реформу. Безумовно, що ми говоримо про те, що необхідно сформувати вертикаль центрів громадського здоров'я. І наразі це питання ще й вивчається. І, ну, принаймні, ми маємо рекомендацію і маємо інформацію про те, що це не будуть державні структури. Тобто не буде такої вертикалі державних органів в кожній області, як це було раніше на прикладі СЕС, санітарно-епідеміологічної станції. Це будуть комунальні заклади. І стоїть питання про те, на базі чого ці заклади будуть створені. Ну, було б чудово, якщо б був би, наприклад, в наявності типове положення про центр громадського здоров'я, обласний центр громадського здоров'я, тоді б це було дуже просто, ми б зробили відповідно до того, поміняли як нам... Поміняли би просто табличку? Ні, як нам це рекомендують. Тобто об'єднали б декілька закладів, які б працювали в цьому напрямку. Однак ми маємо зараз в Україні приклади того, як можна це робити. Ну, наприклад, у Львові, у Рівному є пілотні проекти і відповідні центри громадського здоров'я вже створені рішеннями відповідних обласних рад. Ми можемо взяти за основу їх напрацювання і зробити так само. Ну, хоча, ще раз повторюю, ми вже опрацьовували цей напрямок і приблизно знаємо, які можна заклади об'єднати або посилити за яких інших. А які заклади потрібно? Ну, наприклад, об'єднати? Центр здоров'я, лабораторний центр. Це можуть бути так звані центри МІО, тобто центри моніторингової оцінки, які створені в складі обласного тубдиспансера і обласного центру СНІДу. Ну, от вони можуть об'єднатися і працювати в тому напрямку, про який ми зараз говоримо. Ну, взагалі, я би хотів поговорити про те, що таке громадське здоров'я. Це важливо, тому що насправді 99% вітчизняної медицини працює на лікування, і тільки 1% працює на профілактику. В той час, як на Заході ситуація протилежна, основа – це профілактика. І саме профілактикою захворювань, саме питаннями збереження та попередження захворювань, збереження здоров'я та попередження захворювань займаються центри громадського здоров'я. Ну, в Сполучених Штатах Америки вони інакше називаються, там CDC, центри по контролю за захворюваністю і так далі. Але ми говоримо про те, що необхідно збільшити тривалість життя в Україні, покращити демографічні показники і зміцнити здоров'я кожної людини. Так, але у нас і в кожній області є обласні центри здоров'я. Власне, ну, вони мали б займатися наразі центри здоров'я, вони більше працювали як такі інформаційно-просвітницькі центри. Да? Тобто це більше інформаційна робота, це більше якась така робота з певними категоріями населення. Насправді ми говоримо про те, що це заклад, який працював в більш широкому напрямку. Давайте послухаємо коментар нашого керівника обласного центру здоров'я Андрія Попадюка. Як він бачить відповідну реформу, оскільки він очолює обласний центр здоров'я? Якщо взяти статут обласного центру здоров'я, то там буквально 80-70% переліку роботи центру здоров'я співпадає з метою і переліком тих питань, яким буде займатися центр громадського здоров'я. Тому, відповідно, на мою особисту думку, так, центр здоров'я повинні би бути органостворюючим закладом саме центру громадського здоров'я, регіонального. Да, повинна співпраця бути з лабораторними центрами, обов'язково якась частина, можливо, центрів ВІЛ-СНІДу, якась, можливо, частина туберкульозу, можливо, якась частина інформаційного аналітичного відділу, ну, тобто закладів нашої охорони здоров'я. Але, на мою особисту думку, десь кожен
просто поставити статут центру громадського здоров'я і статут центру здоров'я, то там майже ідентичні напрямки роботи. Це повинен бути орган, який об'єднає всі проблемні питання саме з профілактичної медицини. Тема дня в ефірі ТРК Буковина, і ми говоримо про те, чому на Буковині досі не створено центр громадського здоров'я. У Львові на базі якого закладу створили центр громадського здоров'я? Ми зараз питаємо у тамтешнього керівника, це Мар'яна Служницька, яка з нами на прямому зв'язку. Дякую, що до нас приєдналися. Отже, на базі якого закладу ви створили центр громадського здоров'я і чому пішли таким шляхом? Дякую за запрошення мене до ефіру. У Львівській області ми створили центр громадського здоров'я на базі Львівського обласного центру СНІДу. Це сталося в грудні 2017 року, а в березні 2018 року сесією обласної ради було прийнято рішення про приєднання до центру громадського здоров'я центру здоров'я і медично-інформаційно-аналітичного центру. Ми тільки є на першому етапі створення центру. У нас зараз тільки розпочнеться процес реорганізації, але ми плануємо, що впродовж наступних декількох місяців ми вже будемо у Львові, у Львівській області мати повноцінний центр громадського здоров'я. Дякую, пані Мар'яна, що до нас приєдналися. Отже, в Чернівцях яке бачення і на базі яких закладів ви плануєте створити центр громадського здоров'я? Ще раз повторю, що ми будемо використовувати найкращий позитивний досвід, який є в інших областях. Однак ситуація, яка є в Чернівецькій області, вона трохи відрізняється від того, яка є у Львівській області. Чернівецький центр СНІДу не може бути основою для створення центру громадського здоров'я. Чому? Тому що насправді епідемія ВІЛ-інфекції СНІДу в Чернівецькій області, вона розпочалась пізніше, ніж у Львівській. І відповідно прояв і кількість тих захворювань, які відносяться до четвертої стадії ВІЛ-інфекції, вони з'явилися пізніше. Тобто зараз в нашій області є велика потреба забезпечити лікування і диспансерний нагляд для ВІЛ-інфікованих, які в великій кількості, скажімо, з'явились пізніше, ніж у Львівській області. Тому від центру СНІДу в майбутній центр громадського здоров'я може перейти центр МІО, який є в складі центру СНІДу. А основою для створення центру громадського здоров'я, тут погоджуюсь з думкою нашого колеги Андрія Миколаївича Попадюка, головного лікаря Центру здоров'я, це якраз може бути Центр здоров'я, плюс лабораторний центр і інформаційно-аналітичний центр теж частково, і МІО з обласного тубдиспансеру. Давайте послухаємо коментар керівника Центру ВІЛ-СНІДу нашого Чернівецького. Основна функція – це організаційно-методична робота та профілактична. На мій погляд, було би правильно і вірно би, якщо б, наприклад, об'єднати ті заклади, комунальні заклади, які займаються безпосередньо такими видами робіт, і об'єднати в одне ціле. Центр громадського здоров'я, він повинен бути, оскільки він буде займатися не тільки інфекційними хворобами, а також неінфекційними. Тому рано чи пізно, я думаю, він буде створений. Питання в тому, хто буде, які структурні підрозділи, які заклади будуть входити до нього. Я вже говорив, є перелік закладів, які займаються такими питаннями, тому, напевно, що було би правильно було би створити безпосередньо на підставі тих закладів, які займаються організаційною профілактичною роботою. Ми зрозуміємо, що лікувальною роботою Центр громадського здоров'я займатися не буде, тому, можливо, кращий варіант, умовно говоря, там інфекційні хворі, наприклад, там тубдиспансер, який займається тубхворими, Центр СНІДу, який займається центр ВІЛ-інфікованими. Можливо, краще лікувальну роботу з'єднати, об'єднати між ними і створити якийсь заклад, який би надавав би інтегровані послуги одному пацієнту, якого не потрібно було би направляти в той чи інший заклад, аби на місці в одному можна би отримати цей повний комплект. Які-то змінення, які-то нові вношества, вони все одно будуть вносити свої корективи. І вони будуть давати які-то новые понимания о том, что у нас будет впереди. Там дальше мы будем смотреть, если оно будет какие-то там непонятные для нас шаги, которые, да, мы будем стараться что-то поменять, будем влиять, стараться на эту реформу.
как пациентская организация. Мы будем вносить свои предложения. Центр громадського здоров'я не буде займатися лікуванням. Тоді як лікуватимуть хворих на ВІЛ-СНІД, якщо це все буде об'єднано в одну структуру? Погоджуюсь. Тобто, ну, ми вже говорили, що центр СНІДу залишається як лікувальний заклад. Тобто не буде ліквідовано так центр СНІДу? Але ми говоримо про те, що, можливо, центр громадського здоров'я буде створений на основі центру здоров'я або лабораторного центру. Це оптимальний для нас варіант наразі. Тобто, так, можливо, ситуація поміняється. Так, але ви сказали про те, що це буде об'єднано кілька структур, в тому так. числі і ВІЛ-СНІД. Ні, я сказав, що буде об'єднаний центр МІО, який є складовою частиною центру СНІДу. Тобто, це якраз той структурний підрозділ центру СНІДу, який займається аналітикою, захворюваністю, поширеністю і так далі. Тобто, основними статистичними показниками. Цей підрозділ центру СНІДу може увійти в майбутній центр громадського здоров'я. Я хотів би сказати, що центр громадського здоров'я – це заклад, який би займався більш широким напрямком роботи. Ну, наприклад, які виклики можуть бути перед цим центром? Ця ситуація, вона типова для України і для нашої області. Перше – це неінфекційні захворювання, це серцево-судинні захворювання, це онкологія, це травматизм, це ті речі, які призводять до 86% смертей в Україні. Тобто це основне, чим буде займатися. Взагалі зараз вводиться поняття епідеміологія неінфекційних захворювань. Це теж дуже важливо і дуже перспективно щодо розвитку в нашій державі і в нашій області. Наступне – це вакцинація. Це той напрямок, який необхідно забезпечити за рахунок діяльності якраз центрів громадського здоров'я. Епідеміологи говорять, що і фахівці в галузі громадського здоров'я говорять, що для того, щоб перемогти інфекційну хворобу, необхідно досягти 95% вакцинованих серед певної когорти населення. Ну, наприклад, мешканців держави Україна. Якщо у нас 95% мешканців громадян і громадян держави будуть вакциновані проти кору, ми забудемо про таке захворювання, як кір. Так, але центр громадського здоров'я не вирішить проблему самої вакцини, бо тут проблема не в тому, що люди звісно, не хочуть. Звісно, але організаційними питаннями він зможе займатися він і зможе буде контролювати. Вакцину? Ні, ну для чого її робити? Вона готова, її можна просто закупити. Але організацію, переконанням, донесенням важливості вакцинування якраз цим центр може займатися. Наступне – це якраз соціально небезпечні захворювання, такі як ВІЛ-інфекція, туберкульоз та вірусні гепатити. Це той напрямок, який теж повинен взяти на себе центр громадського здоров'я, як заклад, який буде стежити за тим, які темпи цих епідемій, чи вони зменшуються в тій чи іншій області, чи районі області, чи вони збільшуються, що треба зробити, де посилити інформаційно-просвітницьку роботу. Ну, тобто контроль за статистичними показниками стосовно цих захворювань. А хто зараз веде відповідну статистику? Ну, зараз якраз ведуть у нас в області, наприклад, по ВІЛ-інфекції – це центр СНІДу, по туберкульозу – тубдиспансер, і по гепатитам – це гепатологічний центр, який знаходиться в обласній клінічній карті. Ну, раз вони ведуть таку статистику, то що зміниться після того, як це перейде в компетенції центру громадського здоров'я? Ну, це буде робити один орган. Тобто, будуть аналізувати ці показники і прийматися рішення. Ну, це, я ще раз говорю, це третій напрямок, який може бути в сфері і в компетенції центру громадського здоров'я. Ну, і наступне, що може бути, це контроль за лабораторними обстеженнями в області, це контроль за антибіотикорезистентністю, наприклад, да, за проблемами, які пов'язані з безпекою служби крові. Тобто це той, ще один напрямок, який може бути в сфері центру громадського здоров'я. Питання туберкульозу дуже важливе і стратегічне, оскільки на Буковині був період, коли була епідемія туберкульозу. Давайте ми послухаємо коментар керівника обласного центру туберкульозу, що він думає з приводу створення громадського центру здоров'я. Конкретних питань ми ще не розробляли, але те, що таке має бути об'єднання, звичайно, воно повинно бути. І то вже не має великого значення, хто буде керувати, хто буде виконувати, тому що це ці дві категорії хворих – це люди, які дезадаптовані, які втратили від сім'ї,
на жаль, ця категорія, якою ми повинні опікуватися. І, звичайно, така служба повинна бути. Але хочу вам зауважити, що ми і так працюємо досить тісно з тим же центром СНІДу. Основні питання, які стосуються співпраці туберкульозу і СНІДу, на досить високому рівні. І це зрозуміло, оскільки майже кожен десятий громадянин України, який інфікований ВІЛ, на жаль, має дуже велику можливість захворіти на туберкульоз. Чи не говорить про те, що керівники відповідних закладів бояться просто, що у них не буде стільки повноважень? Якщо б було поставлено питання, хто буде головний, ну тут прозвучало те, що неважливо, хто буде головний, але чи важливо, хто буде головний? Ну так, це має значення, безумовно, це має бути фахівець, який обізнаний в тих напрямках, про які я тільки що говорив. Ну, насправді, ще більш важливо, це те, щоб людина, яка би працювала в центрі громадського здоров'я, розуміла, що основне – це профілактика. Якщо ми говоримо про ВІЛ-інфекцію, про туберкульоз, це мають бути освітні програми серед молоді, наприклад, які будуть реалізовуватись. Це мають бути ті заходи, які забезпечать зменшення можливості інфікуватися для уразливих груп населення, тобто для тих, хто найбільше ризикує. Це ті речі, які пов'язані з впровадженням новітніх методик, які насправді не є новітніми для цивілізованих країн. Ви бачите, що зараз на рівні Міністерства охорони здоров'я стоїть питання про необхідність чи навпаки про недоцільність проведення масової флюорографії, да, флюорографічного обстеження серед населення. Насправді це дуже затратний і малоінформативний метод. Ну, тобто, ми говоримо про те, що ще приблизно 20% хворих на туберкульоз не виявляється при проведенні масової флюорографії. Кампанії. Тобто ці речі вони будуть також знаходитись в компетенції Центру громадського здоров'я. Ми повинні зробити все для того, щоб люди зверталися до лікаря не тоді, коли вже болить, а тоді, коли можна уникнути розвитку хвороби. А як знати, що коли той момент? А от для цього ми можемо говорити про те, що взагалі існує профілактика різних ступенів. Да? Є первинна, вторинна і третинна профілактика. Ну, наприклад, давайте на прикладі гіпертонічної хвороби розберемо, що таке первинна профілактика. Це уникнення розвитку гіпертонічної хвороби. Тобто у людини має бути нормальний тиск, не підвищений. Да? Що для цього треба робити? Це уникати гіподінамії, займатися активними видами спорту, рухатись. Ну, нібито це все дуже знайомо і відомо всім. Ні. Але як допоможе? А якраз от про те, як робити, через сімейних лікарів буде рекомендувати і давати поради той самий центр громадського здоров'я. Що необхідно їсти, що не потрібно їсти, яку пити воду, скільки води. Ну, тобто ті речі, які вбережуть людину від розвитку гіпертонічних хвороб. Це первинна профілактика. Вторинна – це профілактика розвитку ускладнень у людини, в тої людини, в якої вже є гіпертонічна хвороба. Це ліки, це та програма, про яку ми говорили, доступні ліки, да? Тобто людина повинна постійно приймати ліки. І третинна профілактика – це вже профілактика смерті, скажімо так, профілактика, тобто паліативна і хоспісна допомога для тих людей, які вже не лікуються, які після інсульту, наприклад, лежачі і так далі. Тобто це теж напрямок профілактичний, який може бути забезпечений центром громадського здоров'я. Тобто йдеться мова про саме те, щоб люди знали, як це робити. Для того, щоб люди зрозуміли, і наші телеглядачі, що дасть Центр громадського здоров'я, до прикладу, людині, яка проживає в Путильському районі. Центр громадського здоров'я знаходитиметься в обласному центрі. І яким чином він може вплинути на сімейного лікаря, приклад, який ви навели, в Путилі або в Вижниці, або в Сокирянах, що він відповідно проводив ту роботу і виконував ту місію профілактичну, про яку ви сказали. Як він діятиме в районах області, в населених пунктах? Ну, для цього він повинен діяти. Тобто, насправді, професія лікаря – це та професія, яка передбачає постійне навчання. І лікарі, сімейні лікарі, да, вони повинні постійно проходити різні тренінги. Ну, на прикладі служби протидії СНІДу, да, служба, яка насправді є передовою в Україні, стосовно якраз обізнаності і знання лікарів з тими методиками, які дозволили забезпечити і профілактику, і лікування. Ми можемо говорити, що тренінги, інтерактивні форми навчання з лікарями, вони достатньо є ефективними. І якраз ті рекомендації, методики, які будуть розроблені, впроваджені через Центр громадського здоров'я за рахунок сімейних лікарів,
ми зможемо через сімейних лікарів забезпечити донесення цієї інформації до громадян, в тому числі Путильського району, до тих людей, які живуть на віддалених хуторах, в тому числі. Як буде працювати лабораторний центр МОЗ України в цій структурі? Ми з вами поговоримо. Давайте зараз послухаємо спочатку коментар Наталії Гопко. Впродовж майже 2 років лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я виконує функції епіднагляду за інфекційними хворобами, а також окремі функції громадського здоров'я. Одночасно окремі послуги, функції громадського здоров'я на території області виконуються іншими структурними одиницями. Наприклад, у нас є система епіднагляду за ВІЛ-інфекцією та за туберкульозом. Ці функції виконують відповідно центр СНІДу обласний, а також туберкульозна служба. У нас є центр здоров'я, який виконує окремі функції з громадського здоров'я. Тому, мабуть, доцільним було б консолідувати діяльність цих структурних підрозділів, цих закладів, установ з тим, щоб усунути можливе дублювання функцій, з тим, щоб усунути можливу якусь фрагментарність у виконанні функцій. І, до речі кажучи, саме ці складові розглядалися як одні з передумов до необхідності реформування власне системи громадського здоров'я. Хотілося б, щоб в будь-якому випадку система громадського здоров'я на регіональному рівні давала можливість своєчасно отримувати інформацію, яка могла би бути використана для подальшого втручання, для подальших інтервенцій з метою попередження шкідливого впливу на здоров'я населення, на здоров'я людей. Кінцевою метою в нашій ситуації є створення дієвої, працюючої системи громадського здоров'я, яка має бути спроможною на здійснення епіднагляду за інфекційними, за неінфекційними захворюваннями. Ця система має бути спроможною реагувати на виклики, такі як надзвичайні ситуації регіонального рівня у сфері громадського здоров'я. Це ж ті ж спалахи. Це має бути спроможність розслідувати та протидіяти спалахам. Таким чином, ми маємо розглядати як одну з кінцевих цілей створення, функціонування центрів громадського здоров'я на регіональному рівні, забезпечення їх спроможності контролювати хвороби, не спостерігати за ними, не констатувати їх якийсь природній перебіг, а власне контролювати хвороби. Отже, ми почули конкретну пропозицію. Чи є бачення, як має працювати відповідно центр громадського здоров'я, щоб не просто спостерігати, а й контролювати і реагувати, особливо де стосується інфекційних хвороб, де стосується спалахів? Ну так, безумовно, це та мета, яку необхідно досягти, тому що ну дійсно таке пасивне спостереження і відсутність реакції на ті чи інші виклики, вони ну не це призведе просто до повного хаосу, в тому числі і з приводу інфекційних хвороб і неінфекційних. Так само, ну ще один напрямок, про який можна озвучити, це те, що я сам бачив за кордоном, наприклад, в Німеччині кожного тижня публікується таблиця, в якій збирається, надається інформація про те, які види антибіотиків, до яких антибіотиків чутливі мікроби, а до яких не чутливі, в тому чи іншому районі той чи іншої землі Республіки Німеччина. Тобто ті речі, які дозволяють лікувати краще, тому що це теж проблема. Безумовно, той напрямок, який стосується контролю, да, і реагування на оці от речі, які пов'язані з соціально небезпечними захворюваннями, з інфекційними і неінфекційними хворобами, це повинно бути ну, однією з основних таких ну, основою для діяльності, в тому числі центру громадського здоров'я. А є бачення, яким має бути центр громадського здоров'я станом на сьогодні? Чітке бачення? Ну, чіткого, якби таке бачення було вже чітке, ми б мали вже результат в вигляді існування центру громадського здоров'я. Я ще раз говорю, це питання ще обговорюється. Я сподіваюся, що найближчим часом буде прийнято рішення. На рівні України вже створено Національний центр громадського здоров'я. Чим він займається і як він сьогодні працює, як він координуватиме свою роботу з регіональними центрами громадського здоров'я, слухаємо його керівника. Як на національному, так і на регіональному рівнях дуже велика кількість закладів охорони здоров'я виконують функції
громадського здоров'я. Зокрема, на обласному рівні до таких міністерства охорони здоров'я, центри аналітики і статистики, центри здоров'я, які існують в областях. Дуже часто це центри моніторингу і оцінки, які знаходяться в центрі СНІДу і протитуберкульозних диспансерах. Через це основною задачею новоствореної системи є об'єднати зусилля цих закладів охорони здоров'я і щоб вони працювали злагоджено за єдиними правилами і за єдиними стандартами. Серед основних функцій, які мають покладені бути на обласні центри, це функції, які стосуються передусім проведення під нагляду за інфекційними і неінфекційними хворобами. Це реагування на надзвичайні події обласного значення, які відбуваються в області. Це питання, які стосуються підготовки фахівців для завдань області. І це питання, яке стосується роботи з первинною медичною ланкою. Наразі розроблено два законопроекти. Одним законопроектом передбачається внесення змін до діючих законів, які мають проблеми через ліквідацію санітарно-епідеміологічної служби. І другий законопроект, який називається «Про систему громадського здоров'я». І цей законопроект якраз передбачає дуже чітке розмежування повноважень між національними, обласною і місцевою владою. А на національному рівні визначає якби повноваження між Кабінетом міністрів, Міністерством охорони здоров'я та рядом центральних органів виконавчої влади, які виконують функції в сфері громадського здоров'я. Якщо ми говоримо про центри громадського здоров'я на обласному рівні, то ініціатива відповідно до тих повноважень, які закріплені в Конституції і в законодавстві, покладається на органи місцевого самоврядування, зокрема на обласну раду або департамент охорони здоров'я. Зокрема, центри громадського здоров'я зараз створені рішенням обласної ради в Херсоні, Львові, Рівному, в Кропивницькому, в місті Києві. І через це саме ці центри зараз можуть отримати і додаткову допомогу на їх розвиток. Через це, говорячи про Чернівецьку область, я кажу про те, що Чернівецька область зараз займає очікувальну позицію, сподіваючись на те, що, можливо, якби ситуація зміниться. Я не вірю в те, що вона зміниться. Ми досить активно впроваджуємо зараз медреформу. І яскравим прикладом цього є те, що в законі 2233, який вносить зміни до бюджетного кодексу, внесені зміни стосовно механізмів фінансування громадського здоров'я через фінансування саме програм громадського здоров'я, які впроваджуються на національному, обласному та місцевому рівні. Отже, ми почули, що Чернівецька область поки що займає очікувальну позицію. Є створено кілька центрів. Ми сьогодні чули досвід Львова. Чому очікувальна позиція? Ну, безумовно, ця позиція, вона дійсно, напевно, є очікувальною, але це очікування не пов'язано з тим, що реформ не буде. Насправді, ми чітко знаємо, що це необхідно робити і повністю підтримуємо створення центрів громадського здоров'я і взагалі формування системи формування громадського здоров'я. Йдеться мова про те, що враховуючи позитивний досвід тих пілотних областей, які вже почали працювати в цьому напрямку, ми зможемо найближчим часом цей процес теж запустити. І, безумовно, наша область не буде осторонь від формування центрів громадського здоров'я. Я сподіваюся, тут особливих проблем немає. Найближчим часом це все буде зроблено. Але чому його досі немає? Не визначилися, кого з ким об'єднувати? Чи немає ще відповідного фінансування в бюджеті для того, щоб створювати нову структуру? Ну, безумовно, центр громадського здоров'я не виникне з нічого, тобто з пустоти. Гроші можуть бути переведені з тих статей, з
за рахунок яких фінансувалися ті чи інші заклади охорони здоров'я або їх структурні підрозділи. Тому якби це теж питання можна вирішити. Але я ще раз говорю, процес іде, і я думаю, що він найближчим часом вже буде мати певний результат. Від кого залежить створення громадського центру? Від департаменту охорони здоров'я, від представницької влади, це обласна рада. Тобто цей процес достатньо непростий, але він цілком здоланий. Дякую нашим телеглядачам, що дивилися. До зустрічі в темі дня.